Мої вітання в ефірі Денний випуск новин на телеканалі Інтер. Для вас працює Олена Самодерженкова. В Антарктиді зник літак із трьома канадцями на борту. На його пошуку відправилися новозеландські і американські рятувальники. Вітаю. З вами як завжди, у цій порі. Рушійна сила. І я Олена Самодерженкова. І сьогодні ми говоритимемо про те, як не боятися змінювати своє життя. І допоможе мені в цьому активний та. Цілеспрямований хлопець Сергій Артюх, вітаю вас, Сергію. дня.